Мобілізація та повістки, що змінилося із 1 серпня. З 1 серпня в Україні набули чинності нові правила мобілізації, насамперед зміни стосуються умов служби строковиків у період дії воєнного стану. Водночас процедура видачі повісток не змінилася, пояснила Суспільному речниця територіального центру комплектування та соціальної підтримки Аліна Кривошия В Україні існує чотири види повісток. Зараз не вручають повістки для призову на строкову військову службу, адже призов на строкову військову службу до ЗСУ та інших військових формувань не проводиться через загальну мобілізацію. Три види повісток. Відтак, у серпні військовозобов'язані можуть отримати три види повісток для уточнення даних на проходження ВЛК. Мобілізаційне розпорядження, як розповіла Аліна Кривошия, у першому випадку військовозобов'язаний повинен з'явитися для уточнення військово-облікових даних. Це для людей, які з тих чи інших причин не з'явилися до територіальних центрів комплектування, щоб уточнити дані, можливо, змінився сімейний стан, кількість дітей, місце проживання. Також це стосується внутрішньо переміщених осіб. У другому випадку необхідно пройти медичний огляд на ВЛК, де буде встановлено ступінь придатності до військової служби. Це випадок, коли викликають для проходження медкомісії для того, аби визначити ступінь придатності до військової служби, пояснила речниця ТЦК. Мобілізаційне розпорядження третій вид повісток видається вже після проходження ВЛК у разі визнання військовозобов'язаного придатним до служби. Мобілізаційне розпорядження видається тоді, коли є потреба в людині з її військово-обліковою спеціальністю, яку вона здобула раніше на строковій службі чи контрактній. Під час вручення зважають на визначення військово-лікарської комісії. Для тих, у кого немає військово-облікової спеціальності, їх направляють на підготовку. Як вручатимуть повістки із 1 серпня, саме ж вручення повісток відбуватиметься так само, як і було досі. Повістку може вручити не тільки посадова особа ТЦК та СП, а й органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі закладів освіти, розповіла речниця. Оскільки законодавчо не регламентовано, де саме представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП мають вручати повістки, їх можуть видати як за місцем проживання, так і на вулиці. При цьому закон забороняє участь у бойових діях військовослужбовців з поміж призваних на військову службу під час мобілізації, які не пройшли курс базової загальновійськової підготовки терміном не менше ніж місяць або не мають бойового досвіду.